Тому що насправді пограбування як відбувається? Тотальна приватизація, зниження до просто до мінімуму, менше риски виживаємості, зарплат, пенсії і так далі. І в цей час, значить, іде, значить, за безцінь приватизація і йде спеціальна схема, які всі знають, в цій студії вже тисячу разів його обговорювали, так, яким чином, значить, всі комунальні платежі, всі вони втікаються в олігархічні структури, або через субсидії напряму, або через громадян і туди. А потім вони вже до народу ніколи не повертаються. Вони там десь акумулюються, вони зникають. А чому вони зникають, ми бачимо по рейтингу. Якби вони не зникали, то було б зростання. То вони, якби вони вкладалися в високотехнологічне виробництво, а у нас же є практика. А вони виводяться ці гроші? Да, вони виводяться. Тут не залишаються? Ні, а тут же не можна їх залишати, тому що ніхто ж не знає, що буде через півроку. От як. Якби вони вкладалися в високотехнологічні виробництва, ті ж самі військові, якісь там інституції. У нас же все якраз деіндустріалізація відбувається свідомо. Якраз за ці два роки зрізали верхушку економічної нашої піраміди. Тому що вона будується сільськогосподарська, там, а потім, значить, така примітивна виробництво, а потім більш високотехнологічне, а потім уже супервисокотехнологічне. У нас якесь таке полювання, знаєте, вийшло на багатих, заможних людей, олігархів, ну, як завгодно їх назвіть. Але я в цій же студії, як ви сказали, 38 разів вже про це говорили, так і я чув таку тезу, що, мовляв, якщо навіть людина там супербагата, але вона тут же ж, да, щось розвиває, вкладає гроші у виробництво якесь тут, а якщо в неї немає прив'язки до цієї держави, якщо гроші здебільшого виводяться, так в неї просто інтересу тоді до України немає. Немає ніякого інтересу, і зараз всі от в цій студії... Оде ці олігархи? Вони хто в Швейцарії, хто іще там десь? Бо в них є куди, ну, грубо кажучи, їхати, тікати, якщо навіть хочете. Навіть в цій студії. Навіть ті люди, які були такими самими завзятими активістами Майдану. Але все-таки у них там, вони намагаються вийти, значить, з певної та ідеологічної там ніші і поглядати широко. Вони кажуть, що зараз з'явився олігархічний консенсус, який направлений на те, щоб Україна перестала існувати. Тому що це їм надзвичайно вигідно. Тому що зараз залишилось 8% доприватизувати державної власності стратегічного характеру. Всього 8. Ви думаєте, пан Гройсман продовжить таку ж лінію? Як? Так, а він це заявив зразу і кожен день повторює, що ми будемо працювати в межах меморандуму МВФ. І не будемо так, ні на його... доктора наук економічних сидять і говорять, що без державного якогось, ну, впливу, без державного якогось контролю, так можна ж все ж пороздавати, пороспродавати. Так, а де ж тоді роль держави буде? Така держави не буде, тому що вона буде вже шкідлива для оцих олігархічних угруповань. От виступав профільний міністр, який займається приватизацією, і казав, що ми зараз будемо оці всі державні підприємства стратегічного характеру терміново приватизовувати. Зрозуміло, по якій ціні, тому що яка там може бути ціна, це просто вже за ціною суто символічною, аби продати, воно звідомо куди попаде. То ми будемо закладати в ці інвестиційні договори арбітраж міжнародний. А що це значить? Що навіть якщо розпадеться держава або взагалі припинить своє існування, то власність, якщо ви щось приватизуєте, якщо міжнародний арбітраж, він завжди вас захистить. Вашу власність, тому що право власності на світовій арені – це священна корова, яку ніколи ніхто не різав. Да? Тобто, іначе розпадеться вся світова система. Тобто, а вже держава вже не перестала бути потрібна. Якщо, якщо вони доприватизують, ще залишились там стратегічних підприємств, там атомні електростанції, залізниці, вже все воно на приватизацію пішло. От після цього моменту воно вже нікому не потрібно. Їм вона не потрібна. Вона нам, держава, потрібна. Тому що нам треба, щоб вона нас захищала, щоб наших дітей забезпечувала. Ну, так, так, так. А їм не треба. Тому що держава може ще, хтось прийде, якась інша влада, да, і скаже, хлопці, давайте повернемо назад. Так. В рамках цивілізованої європейської процедури націоналізації, яку робили в Франції, в Британії, там, приватизували всю банківську систему, і вона досі, значить, у них найбільш потужна в світі. Франція, Air France там 6 разів приватизовували, значить, потім знову продавали і так далі. Це нормальна процедура. Так от для того, щоб ніхто цю процедуру не міг запустити, значить, вони націлилися на руйнування тої держави, в якій ми живемо. Пане треба Володимир, нам зупиняти
зупиняти цей процес. Ми підсумовуємо тут тиждень, що мина, і, власне, така дуже резонансна, от я сьогодні побачив інформацію, і вчора я її бачив, щодо того, що один з народних депутатів, це був пан Мосійчук з радикальної партії, він звернувся з позовом до Генеральної прокуратури на заступника голови фракції БПП Олексія Гончаренка. Зараз пан Гончаренко з нами на прямому телефонному зв'язку. Пан Олексій, доброго вечора, як мене чуєте? Добрий вечір, чую вас добре. Скажіть, будь ласка, от звідки взагалі така ситуація виникла, чому вона виникла? Ну, як ви бачите її розвиток? Ви там сьогодні чи вчора заявили в одному з інтерв'ю, що готові навіть пройти тест там на вміст вати у вас в крові. Я розумію, що це було так образно, фігурально сказано, але взагалі, що це за ситуація щодо вас? Прошу, будь ласка. Ситуація дуже проста. Є відома людина, Ігор Мосійчук, це просто честь і совість епохи нашої. І він звернувся з депутатським зверненням проти мене. Ну, про його депутатські звернення ми все знаємо, він на всю країну озвучив свій прес-курант. У нього депутатське звернення коштує від 3 до 5 тисяч доларів, а депутатський запит від 10 до 15 тисяч доларів. Це знає вся країна. І тому мені одне цікаво, чи він 3 отримав, чи 5. Більше нічого. Пане Олексію, це така, знаєте, лірика, як кажуть. Ви сепаратист, в чому вас звинувачують? Ну, знаєте, якщо людина, яка захищала Україну в Одесі 2 травня 2014 року, в тому числі біля будинку профспілок, сепаратист, то я сепаратист. Якщо людина, яка була на дільниці, де голосував на так званому референдумі Аксьонок, і прорвалася туди з українським прапором, і в очі йому сказали, що він похитьок, то я сепаратист. Якщо людина, яку заарештували в Москві на марші пам'яті Бориса Німцова, путінські опричники, били, тримали, поки міжнародна спільнота не натиснула, то сепаратист, якщо така людина, то я сепаратист. Тому, звичайно, більшого сепаратиста, ніж я, в країні нема. Все звернення Мосійчука базується на моєму інтерв'ю «Українській правді» 2011 року. Ну, я закликаю всіх, хто нас чує, будь ласка, візьміть, зайдіть в Google, прочитайте це інтерв'ю і вирішите самі, сепаратисти чи я, чи ні. І останнє питання. Це було в 2011 році, а що ж вони 5 років не бачили такого страшного ворога української держави? Чи вони його побачили лише після того, як я піднімаю питання весь час, що як Мосійчук, який на всю країну взяв пакет грошима за вирішення питань, то бачили всі. Відео, яке показували в Верховній Раді, всі його бачили. Ну, і так, після так. цього, замість того, щоб знаходитися в СІЗО, знаходиться в сесійній залі Верховної Ради, і ми це називаємо боротьбою з корупцією. Ось за це питання, я так розумію, вони на мене пишуть свої там звернення. То хай далі пишуть. Я до цього ставлюсь навіть якось посмішкою. Ясно, зрозуміло. Пане Олексію, дякуємо дуже. Я нагадаю, це був народний депутат України зараз з нами на прямому зв'язку, заступник голови фракції блоку Петра Порошенка Олексій Гончаренко. Ви представляєте лівих. Скажіть, а от нерідко і на вас там багато чого і пишуть, і закидають, мовляв, якісь у вас такі сепаратистські там настрої, і взагалі кудись там ви в бік Росії дивитесь, і нерідко чую такі навіть тут в студії запитання, що там і гроші якісь російські, і взагалі ви там проти єдиної держави, єдиної країни. Ну, те, що пишуть, те, що чую, те вас і хочу попитати, чи так воно. Он, бачите, тут заступник голови фракції блок Петра Порошенка за інтерв'ю в сепаратизмі, да, і ГПУ зараз дві кримінальні справи порушила. Ну, а і щодо вас таке є. Так от він пояснив, і ви поясніть. Прошу, будь ласка. Ну, хотів би прокоментувати те, що сказав пан Гончаренко, що дійсно з ним можна погодитися, що навряд чи можна там, ну, можна, звичайно, знайти більшого сепаратиста, ніж він, але так не так багато вже і є їх, да? Тому що якраз він відповідальний разом там з деякими іншими там людьми, відповідальний за те, що він якраз із партії війни, він якраз відповідальний, один із тих, хто якраз оце розпалює, розпалює, ми, скоріше все, буде розпалювати якраз от внутрішнє протистояння в Україні, яке фактично і породжує кожен день сепаратизм. З яким вони потім борються. А що до лівих, я можу абсолютно категорично стверджувати, що про лівих, по-перше, немає ніяких кримінальних справ, їх і не може бути, тому що, як про Союз лівих сил, це Європейська соціал-демократична партія, яка є єдиною патріотичною партією в Україні. А чому вона? Я можу пояснити.
Тому що коли ви приходите до влади під будь-якими гаслами, сепаратизм, тобто патріотизм, це ж не є не гасло. Не поведінка десь. Це стан якийсь внутрішній? Ні, ні, ніякий не стан. Ну, Боже упаси. Навіть не дія. Патріотизм – це наслідки ваших дій. Якщо ви з дуже благих намірів і з величезним піднесенням, величезному такому там стані духу, який тільки може бути, патріотичному, і співаєте гімни, прикладаєте руку до серця і так далі, і при цьому ви ведете країну до знищення, от по цим індексу, який я зараз вам прокладав, то як ви називаєтеся, і вони відбуваються, це якраз є руйнація і розділення країни на... Володимир, у нас час перерватися на невеличку рекламу, після неї ми продовжимо нашу розмову. Будь ласка, вже після реклами долучайтеся до дискусії. Ми продовжимо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, Володимир Шевченко, політолог, доктор філософських наук, один з керівників Союзу лівих сил. Є гостем нашої програми 223-09-71. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Я недаремно наголошую на лівому спрямуванні ідеологічному вашому. От міністр юстиції сьогодні сказав, відхід Компартії у минуле – це відновлення історичної справедливості. Але ж не може бути в політикумі, в парламенті, ну лише центристи або праві, правда? Я взагалі вам скажу відверто, як би ви не сприйняли, я би взагалі дав би шанс би іншим силам непарламентським себе якимось чином продемонструвати. А от наскільки наслідок їхніх дій буде такий, як ви говорили в першій частині нашої програми, дуже ми ж не можемо пальцем в небо і спрогнозувати, да, на 100% знати. Але якщо не намагатися міняти, то тоді жити не варто. Як отут ви прокоментуйте цю лінію. Прошу, будь ласка. На тому тижні відбулася подія, яка пройшла там засоби масової інформації за винятком деяких телевізійних каналів, які були присутні на цій події, вони подали гарні репортажі. От дуже відбулася цікава подія, яка повинна мати і буде, я думаю, мати дуже фундаментальний вплив на наше життя. Так. Значить, коли ми рухаємося в Європу, так, ми ж рухаємося, не пересуваємо країну. Ну, да? І так територіально ми, в Європі. Да, ми територіально в Європі, навіть центр Європи у нас. Отож. Значить, ми, коли кажемо, рухаємося в Європу, значить, ми намагаємося зробити такі цінності, які є в Європі. Ну, кажуть, європейські стандарти. Да, європейські стандарти. А Європа різна. Там є різні політичні сили. Там є ліві, праві, там радикальні різні праві. Так от, якраз оті соціальні стандарти, високий рівень заробітної плати, велике пенсійне забезпечення, захист праці, толерантність і так далі, зробили соціал-демократичні ліві сили Європи напротязі останніх там 100 років. Їх іще Ленін критикував за те, що вони зрадники і так далі, не пішли революційним шляхом, а пішли шляхом соціал-демократії. Так, так от, ці європейські ліві соціал-демократичні сили, які є на найсамому вищому рівні, в Європарламенті, в Бундестазі, в Сенаті, там, в Паризькому парламенті і так далі, на тому тижні приймали делегацію Союзу лівих сил на чолі з Василем Олександровичем Волгою і заявили офіційно, це можна перевірити, є там відповідні репортажі і так далі, що правий по шлях або крайні право, які демонструє зараз чинна українська влада, до Європи не призведе. Тобто Європа робить ставку на ліві да. сили? Європа, ну не вся Європа. Європа, ну, Європа різна. Ну, Європа розумію, різна. Знаю, що вона але різна. Половина європейських політичних сил, вони соціалістично, соціал-демократичного спрямування. Так от вони офіційно заявили на самому вищому рівні, на рівні перших керівників, що вони бачать єдиний шлях України до Європи не через праву ідеологію, не, тим більше не через крайнє право, а через ліву соціал-демократичну ідеологію, яку вони пов'язують з Союзом лівих сил. Тобто в центрі всього людина. Так, да, в центрі людина. Так а вони так потім... живуть, бо там в центрі людина. А у нас ні. У нас держава понад усе, партія понад усе, лідер понад усе, там все у нас значить понад усе, а людина у нас ніщо. І вибудовується, де йдемо по шляху деіндустріалізації, повністю знищили соціальну державу як таку, наростають тоталітарні тенденції в управлінні державою, фактично вже створено такий аналог НКВД або інквізиції там і так далі, яке контролює, намагається контролювати вже свідомість людини. Фактично більшовицькі методи застосовуються. Як можна з такими показниками рухатися в Європу? Неможливо. Зрозуміло, послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка.